Велике футбольне поле, легкоатлетичні доріжки і криті трибуни. У Придніпровському в Нікопольському районі на фініші будівництво нового стадіону. Роботи на спортивному об'єкті в центрі села стартували цьогоріч навесні. Зараз арену готують до відкриття. Деталі – в нашому сюжеті. Раніше пустир, а нині – сучасний стадіон, що прикрашає центр села Придніпровське Червоногригорівської громади. По периметру підрядники завершують наносити гумове покриття на бігових доріжках та налаштовувати прожектори освітлення. Все поле і вже зроблено, проєкт виконаний з учетом всіх зберігаючих технологій, з учетом стандартів якісної. Поэтому здесь можно будет проводить и досуг, и матчи достойного уровня. Окраса стадіону – штучний газон німецького виробництва. А для вболівальників будівельники облаштували криті трибуни на 300 місць. Місцеві вже оцінили новий спорткомплекс. Якщо такі будуються об'єкти, значить села живуть. У нас народжуються діти, у нас будуються будинки, у нас відкриваються садочки, село живе. На фініші і будівництво адмінкорпусу. Там наносять останні штрихи внутрішнього оздоблення, завозять та розставляють меблі. Всередині роздягальні, душова, тренерська, медпункт та коментаторська. Подбали підрядники і про зручності для людей з інвалідністю. Я думаю, відкриття теж буде досить на високому рівні. Гарний матч будемо організовувати, багато гостей запросимо. Без фейерверка теж не обійдемося. Сучасний стадіон у Придніпровському зводять за програмою «Велике будівництво». На Дніпропетровщині створюємо сучасну спортивну інфраструктуру. Так мешканці Придніпровського скоро зможуть займатися спортом на новому сучасному стадіоні. І діти, і дорослі будуть здоровими, активними. Так, завдяки програмі президента України Володимира Зеленського на Дніпропетровщині тривають роботи на пришкільних стадіонах у Карпівці та Апостолова. В Червоногригорівській громаді понад 10 тисяч населення. З них майже 1,5 тисячі – діти. Дар'я Пшениша, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».